Спалена техніка, полонені та трофеї – історія одного бою прикордонників. Наприкінці жовтня окупанти пробували штурмом захопити позиції ДПСУ на Маріупольському напрямку. Спойлер, їм нічого не вдалося. Наші захисники спалили кілька одиниць ворожої техніки і взяли росіян у полон. Розмова з цими героями у відео від Держприкордонслужби. Короче, взяли пленних. Радик, я тебе питаю, це ми на Донбасі работаем. Суточка почалася з того, що почули гул техніки. Відповідно, передали, що висувається. Передали команду далі, тобто, що всім до бою. Побратими, хто відпочивав, хто її, відповідно, все кинули. Взяли всі свою зброю, всі боєприпаси і встали на позиції. Тоді почули перший вибух, це танк підірвався, гусеницю йому зірвало. А БМП проскочили далі. Взяли БМП, ну, довгенько підіжало. Ми його знешкоджили зразу, з нього почала вибігати піхота, ми знешкоджили піхоту теж. Потім нам передали команду рухатися вперед до сусідньої позиції, бо піхота деякі там парочка встигла заскочити в окопи. Ну, нічого такого не натворила. Ну. Від командування поступила команда, щоб ми перевірили, чи ніхто не заліз в окоп. І взявши з собою трьох бійців, я попрямував до іншої позиції шукати, чи нікого там немає. І по дорозі зустріли двох воєнослужащих Російської Федерації. Тут були два противника, ну, вони якби в окопі лежали. Командир побачив його і почав якби, ну, подавати знаки, типу, що ми свої, типу, бо, а вони відреагували типу, автоматною очередю по нас. Ми спочатку не поняли, хто то, що то, по чому дивимося, лежить двоє. Подивилися, він озирнувся на нас, озирнувся назад і тоді виліз другий, почав по нас стріляти. Ми в відповідь кинули їм туди гранату і побігли за ними. Вони почали втікати. Коли вже догнали, це, я так поняв, від гранати одного була пробита голова, а в другого спина. Тобто один вже доходив, а другий з піднятими руками сидів, що він здається. Взяли в полон його, не добивали. Забрали в них трофейну зброю. Трофейну зброю і рацію. Ну, диши тільки спокійно, поняв? Угу. Все, красавчик. Бачиш, блядь, ми тут до вас як, блядь, як до рідненьких, блядь. Ти ж, блядь, ростовський. Почув, як гул техніки стає все ближче і ближче. І коли, ну, я спочатку висунув голову, подивився, що вона під'їжджає ближче. І в той момент, коли я зрозумів, що я можу працювати, трохи навівся вперед і вистріл. Це був перший раз, коли я стріляв з гранатомета. І потім працював далі в сторону ворога, там, де говорили, що вони під лісом там повзуть, там, чи що там. І в ту сторону працював з гранатомета теж. В той момент мені не було страшно, бо вже був під впливом адреналіну, що вже йде бой. Взагалі хлопці там старалися по максимуму там із кулемету відпрацювати, із калашникою, всі, з чого могли, ті працювали. Кожному може бути страшно, але тут вже залежить, якщо хочеш жити, то мусиш. Третій день я вже його не застав, тому що знову підняли по команді, що буде наступ. І ми пішли на позицію. Чесно говоря, не знаю, зрисував нас дрон чи що. На ту позицію в окоп закинули міну чи снаряд, не знаю, що це було. Мені відірвало ногу. Мій колега, який був рядом зі мною, упав замертво. Як ви, мужики? Виходьте, Вася, вилазь! Вася! Ай, ти мікросот вбив! Не виводим їх! Пасики, дерзіться!